Дрони, що здатні змінити хід війни, знищувати російські позиції за допомогою українських ударних дронів «Панішер» вдається лише тому, що проєкт підтримується небайдужими комерційними компаніями. Минулого року компанія «Космолот» стала першим комерційним бренд-партнером компанії UA Dynamics, виробником багаторазових ударних дронів «Панішер». В рамках співпраці компанія перерахувала понад 4 мільйони гривень на 2 БПЛА та боєприпаси до них. У «Космолот» зазначають, що обрали «Панішер», бо аналогів цих дронів у світі немає, і за 6 років ці безпілотники довели, що вони найкращі в своєму класі. В першому класі з максимальною злітною вагою 7,5 кілограмів цей дрон є найшвидшим, найтихішим, з доволі обширним спектром застосувань, якщо говорити про задачі, з бойовим радіусом 45 кілометрів. Він може нести контейнер корисного навантаження максимальною вагою в 3 кілограми і влучати середньостатистично в квадрат зі стороною 4 метри. Перебувати в повітрі «Панішер» може в середньому 2 години, і цього достатньо, щоб виконувати місії з максимальною дальністю до 45 кілометрів і робочою висотою до 400 метрів. Якщо говорити конкретно, БПЛА може знищувати живу силу противника, броньовану техніку, склади з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, станції радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби та командні пункти. І це не єдиний приклад того, як можливості наших військових зростають, коли їх підтримує відповідальний бізнес. Ми змушені були шукати партнерів і серед бізнесу, і серед приватних осіб. Наприклад, нам допомагає компанія «Космолот». Повномасштабне вторгнення Росії в Україну вдарило по багатьох бізнесах. Деякі були змушені зупинитися або перевести свої потужності за кордон. Але є такі, що попри небезпеку зберегли робочі місця, підтримують українську економіку та допомагають Збройним силам України потрібним тактичним забезпеченням. Лише за минулий рік «Космолот» сплатив понад 100 мільйонів гривень до держбюджету. З них 20 мільйонів гривень були передані на благодійність. Допомагаємо нашим Збройним силам України та готуємо перемогу.